Цей вірш називається... Блази. Або, якщо англійською, як його оригінальне назвало, фу. Блази – це шут. Блази – шут, так. Ну так, шут. Блази – це шут. Англійський мови як? Фу. Он як написано. Дві О читається як У. А. Так. Ага. Я можу його розуміти. Просто фут? Так, просто фут. Ага. А фут – це крок чи нога? Ні. Фут. Це перша рукописна версія. Так, перша рукописна версія. Пісня. Вона завжди з нею ходить ось тут, в моїх записничках. Чи зможу її прочитати так, чи краще мені з примірника? Я думаю, все ж таки краще з примірника, якщо можна. Бо все ж таки більше видно. З цього? Так, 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 так. Я прочитаю. Так. Ну що ж, почнемо? Так, да. З першої частини. Всього тут, я бачу, тут 8 частин. Так. Цьому вірші. Тоді мені прочитати повністю, по кожній частині. Да, по кожній частині, як по сходинках ми будемо йти і намагатися зрозуміти, що зашито в цьому вірші. Я все ж таки вважаю, що можна спочатку прочитати його повністю. Добре. Давайте тоді повністю, а після вже будемо обережно його. Я послухаю, бо я так знаю. Хірургічно його, скажімо так. Краще ще нас можна так. Добре. Я горю, гнію, палаю, очі бігають по полотну, їм цікаві світові деталі і об'їдки, що все били по столу. Мені малюють посмішки криваві, коли асфальт проходить по лицю, та ковпак дзвенить та грає на веселому ходу. Мої долоні все плескають, очі у всіх, коли внизу. Вони не дивляться на даму з граї, а я все жарти з неї роблю. Коли йду без тебе вгору, коли породи під собою мну, упавші ткнуть голками в ноги, застряглі тягнуть у свою дурню. А регіт сильних, спілки славних, труть подібну маячню. Моє юнацьке покоління заблукало у диму, вони співають дар насіння, як і всі, що віддали цьому життю. Вони зрівняли радість горем, і макіяж попсував дивовий, розою нових норовів підфарбували камірець йому. Він ж бурляв все власною кров'ю, окропивши тих, хто змішаний із долом був, усіх любив та обділяв любов'ю, в них і жив, і вмер дитячий дух. Танцюючи із розою у горлі, його обходить добрий люд, бо грим, просочений здоров'ям, не потрібен нікому. Добре, прочитано. Було? Вже так гарно воно чи погано? Перше, що я так, це не моя думка, а завжди говорять, що поети не вміють читати своїх віршів. Mm-hmm. Так, то Михаїл прочитав вірш, ну, десь четвірка і трошки туди, трошки сюди, не на п'ятірку. Об'єктивно. Читати, тому що читати, от, ну, я пригадую у мої молоді роки вірші. Вірші читали завжди, поети читали, а от хто з поетів гарно читав, я щось і не пригадую, хто читав. Може, наш земляк цей самий, Євген. Ой, мене провали в пам'яті. Ну, відомий російський поет, а він сам з Полтавщини. Євтушенко. Mm-hmm. От Євтушенко, здається, читав гарно свої вірші. А Роберт Рождественський, здається, теж читав гарно. Ну, а гарно читала вірші поетеса, оце бачите, в мене в голові прізвище провалюється, яка хтось її вірші прослухав і сказав, нічого не зрозуміло, але як гарно слухати, мелодійно. Ви знаєте цю поетесу, вона, здається, ну, була ленінградська. От. А вона, до речі, була дружиною Євтушенка. Чесно кажучи, не згадаю. Ну, дуже відома. Ну, нехай. В мене вон там вона стоїть на горі. Я забув. Тобто, ви хочете сказати, що сенс навіть не в тому, що у вірші зашито, а в музиці вірша. Правильно? Олександр... Має бути музика. Вже я собі ставлю, не собі, а ну, загальний плюс ставлю, що, значить, от я прослухав вірш, я зразу його прочитав, от тепер автор. Прочитав авторському виконанні. От. Ну, в мене, можливо, я не говорю школа, а уподобання, може, старомодні, старі,
тому що я взагалі-то люблю французів, людей емоційних. Ви вже згадували. І там, де все зрозуміло, що і для чого. Тому я вважаю, що вірш повинен мати, як і взагалі проза, мати гарний кінець, щоб зачепитись і далі читати його. І він повинен мати ще кращий, гарний початок і ще кращий мати кінець. Тобто підвести підсумок усьому. Коли прослухав я цей вірш, о, значить, я завжди відвертий. Ну, можна списувати на мою стару голову, яка вже багато чого не тримає. А модерн, тим більше, так, тим більше. От, тому що, якщо брати модерністів, то я дуже люблю і поважаю Маяковського. Ну, Аполлінера люблю, Маяковського із наших люблю. То, допустимо, якщо взяти Хлєбнікова, він трошки там штучний, але можна читати Хлєбнікова. Хто ще там? Ну, я не вважаю модерністом Ігоря Северянина, Інокентія Анінського я теж не вважаю, це поети. Я взагалі вважаю, немає ні модерністів, ні романтиків і так далі, а поет або він є, або його немає. Це вже критики придумали цей поділ, щоб якось відділяти одного. Я літературу критичну не люблю читати. Я ніколи майже не читаю вступні до збірок, там, до поетів статті. Коли вони в мене лежать, там, на чому там поети лежать, теж в тому числі, то я, наприклад, дивлюсь збірки, підбирають. Ну, так само, що я назвав. Кращі вірші туди чомусь не попадають. І таке враження, що ті, що підбирають, бояться давати гарні вірші своїх суперників. Бо вони ще й свої дають, а по свої уподобання. А об'єктивно, так, але ми відхилились від цього. Так, тепер я прочитав і Михаїл прочитав. І результат. Я говорю, завжди важливий результат. Що в мене лишилося? Лишилося одне, що Михаїл поклав себе на поличку модерністів. Можливо. Так, поклав себе на поличку і працює по цим законам. А я вважаю, що поет працює по єдиним законам. Це по законам, які даються по всім законам і по всім програмам, яке зверху, ми говоримо, чи Господь, чи небо дало, нема значення кому, кожному чоловіку. Якщо він працює по тій програмі, і в кожної людини є, до речі, ведуче у цій програмі, вона там може бути широкою, дуже наповненою, може бути вузькою, але є ще одна ведуча, я її називаю цифра для кожної людини, яку веде. Це може бути любов, це може бути егоїзм. Ну, такі контрасти не будемо перераховувати. Так, а думка моя вже згубилася. Так от, основне, що в мене лишилось, а я сказав, в мене лишилося, що Міша, значить, лежить на полиці модерністів, так, і там себе утверджує. Так. Ну, так. Да. А як, якийсь є анекдот? От. Якийсь єврейський анекдот, що ми маємо з уся. То все стверджував, значить, пух, а той стверджував, що жир маємо. То що ми маємо з вірша? В результаті, ну, не то, що практично, а точніше, для душі. Для душі маєте на увазі написано? Чи маєте на увазі в цілому вірш для душі? Ні, з точки зору сюжету. З точки зору душі. Ось це якраз таки зараз для душі, ми будемо розбирати. Для душі. Що ми маємо для душі? Так, є позитив, негатив, є там середина. От. Що ми маємо для душі? Ну, перш за все, що молодий 15-літній, так? Так. Міша, він стурбований. Абсолютно. Він стурбований, значить, він стурбований куди, ну так,
примітивно, куди котиться людство. А він дивиться, що чи туди, чи ж не туди, і я вже забув, як це. Так. А добрий люд зовсім інше. І троянду не несе, і не бачить, що Міша ще й троянду їм несе. А ти ж закінчив, обходить добрий люд. Так. А доброму люду потрібно, як, чи хто там коли сказав, чи конституція потрібна, чи сіврюга з Кремлем. Знаєте, це якийсь вираз давній. Ага. Так, моя думка, значить, моя думка, у мене конкретно, оскільки я вже прожив життя, і в мене питання, що таке люд, і яке його призначення, і куди він котиться, в мене питання немає. А молоді, а в мене воно було колись, коли я був молодий. У всіх у нас мене, а так, вже його вирішили. Молоді це роки було, і для чого ми живемо, я батьків донімав, що от життя, чи воно потрібне, чи не потрібне, якісь були такі песимістичні були такі речі, і так далі. В мене вони вже відпали, в мене цих питань немає. Тому вони тут стоять, і вони мене вже не цікавлять. Я б сказав би, з точки зору автора, коли я писав цей вірш, я, скоріш, не задавався питанням. Я, скоріш, вже бачив це питання і просто відповідав, що на нього немає відповіді. Ну, на мою думку, на всі ці питання відповідей нема. Абсолютно. Таких єдиноточних. О, це вже. Міша не догматик. Я це ціную. Це дуже важливо. Коли будь-яка людина, нема значення, чи він чоботи шиє, чи він пише вірші, якщо він не догматик, то там є творчість. Тут передусім, це творча річ. Це річ творча, і з точки зору творчої причепитись ні за що. Річ філософська. Я, наприклад, не філософська людина. Я емоційна, я француз. Я д'Артаньян, ну і більше я іспанець. Я, до речі, молоді роки фехтував, я був фехтувальщиком. Так, все це є. Але знову ж я говорю, що у мене від цього ні негативу, ні позитиву не лишається для душі. Ось якраз таки в цьому і є мій нігілістичний, якщо хочете, скажімо так, супротив. Те, що я не маю мети нести ні позитиву, ні негативу. Для мене цей світ ні чорний, ні білий, ні веселий, ні сумний. Ще один плюс йому. Ще один плюс. Це вже дуже добре. Якраз таки тут, ну, я зрозумів. Піду по і ми підійдемо до самого основного. Так, я говорю, Маяковського поема «Владимир Ілліч Ленін», вона мені не несе вже якогось, там, зрозуміло, яке моє відношення, але вона геніальна з точки зору форми. Як весь Маяковський взагалі, що він написав. А тепер ми зачепимо поетичну форму. Значить, тому що, як говорив Репін колись сказав, нікакая ця сама там мисль чи тема мене не зачепить, коли картина погано намальована. Для кожного ремесла, а поезія – це теж ремесло, нехай з великої діри. Для кожного ремесла дуже важливо, ну ми говоримо так трошки примітивно, професійність. От, я говорю майстерність. От у нас був такий художник Щеглов, у мене висить та робота Щеглова. І його не приймали художники, він кременчуцький. Його там, ну, фарби не продавали навіть у магазині. Настільки все погано було? Настільки для них це було погано. Так. А я приїхав туди, була виставка, і Щеглова картина попала випадково на ту виставку. І я як побачив, Боже мій, я зразу дізнався, де він живе, пішов до нього додому, дружина дома, і його немає, він скоро прийде. Ото яблука його висять, скоро прийде. Значить, заходить Щеглов, такий, ну, майже як боксер. Міцний. Міцний, так, статура. А в мене тут піна на цьому, я в захваті, і говорю, я такий, то художній музей, Полтава, а дивлюсь, він осунувся, син, він мені потім говорить, я думав, що і сюди вже додому прийшли
так звані мистецтвознавці і довбати мене, що так не можна малювати. І один зробив, по суті, я зробив в музеї першу його виставку. Він говорить, та мене ж мало робіт. Кажу, не треба, одну цю роботу, одну повісимо, і нехай дивляться і облизуються художники. І от виставка була, прийшли художники, один спускається, відомий, забув хто. Я питаю, ну як? А він мені говорить, ну, он, звісно, мастер, но не художник. А я говорю, а ви? Всі художники і спілка художників, але там майстрів я майже не бачу нікого. Тому то майстер не треба пояснювати. Тепер відносно майстерності. Ну, дорогенькі, я ж не лізу у модерністичні ці самі хащі. Ви там живете. Ви там молоді, у вас там кипить кров, ви там хочете кулаками комусь набити щось таке, ви хочете зруйнувати. Я інша людина, тому то відносно моєї форми, я прийняв, ну, по-перше, я говорю так, поезія не для політики, ну, може бути. Врешті можна писати гімни, марші, і це потрібно, звичайно. Але поезія для любові. Для мене. Для почуттів. Для емоцій. В широкому розумінні. В широкому розумінні. Так, о, ну ви ж розумні хлопці, в широкому розумінні, для любові, перш за все, і для позитиву. А там воно повинно. Я не говорю, що там повинно, як той же самий писав Маяковський, річка та тіші гладь, сама садик я садила, сама буду по нім полівати. От, звичайно, ця там ритміка, вона не для всіх уже ця ритміка. От. Але повинна бути ритміка, повинна бути образність, повинно бути все, тому що це не література. Розумієте? Коли я читаю Платонова, як його звати? Платонова, письменника. Зрозуміло. Так, Платонова. Мене не цікавить сюжет. Те, що він пише. Я взагалі прочитаю, здавався, думаю, чого ж його не розстріляли? Він же антирадянський і сюжети, там, будівництво соціалізму, але все це сприймається мною, як антирадянське, як анти і так далі. Але він поет. Він у прозі, він поет. У прозі він, я дивлюсь, я не читаю нічого, я зразу робив висновок, це ж Гоголь. Це, по суті, нормакам школи і так далі. Це душа. Це спільна, однакова. Ой. Так, ну, по-перше, коли, наприклад, я горю, гною конкретно, палаю, очі бігають по полотну. Їм цікаві світові деталі і об'їдки, так? Так, об'їдки. Об'їдки, що вже били. Що все. По столу. Ось я один проаналізую, так, один, і далі не будемо, бо аналіз далі, по суті, буде, мабуть, такий самий. Так. Ну, ви розумієте, що точність побутивізму, вона, звичайно, не потрібна. Але якась органічна спільність речей, які даються у от цьому, це називається як? По-російському стіг, да? Ні, стіг – це строчка, так? Куплет. Куплет. Як оця чотири рядка називається? Чотиристіше. Куплет. В цьому куплеті, оце це все дивіться. От гниє, чоловік гниє, так гниє і палає заразом. От, як це можна, я не знаю. Полотно, і потім стіл, і об'їдки. Ну, з афоризмами трохи зараз, я згоден. Я ж не говорю, що це повинно бути конкретно, ми сидимо за столом, і тут є, починаючи із капусти квашеної і горілкою, і середина там, ковбаси і так далі. Але, зрозуміло, органічність предметів
повинна зберігатися. Ця органічність предметів залежить від цього, від чого. Міші ж 15 років. У нього ще в голові там, там вітер віє по віванню, гуляє по цьому. Так. А у старої людини там навпаки, коли він старий, то в нього там теж може бути гуляти, і не в ту сторону. У Міші ще в ту сторону літа, бо в нього є мета і в нього є програма. Так. Але яка золота середина людини досвідченої тримає те, що я сказав, розумієте? Значить, тому що проза, поезія, будь-яка робота, вона побудована на, як це сказати, ну, можемо сказати так, ну, примітивно, на таланті, на тому, що дав Бог. І там навчити там не можна нічому навчити. Навчити нічому не можна. Тому-то, наприклад, а хто я такий? Ви знаєте, хто я чи ні? Частково. Ви керівник музею були полтавського, художник. Керівником музею може бути будь-хто. Перш за все, повинен бути керівник музею, повинен бути гарним завхозом. Тому що у музеї нашому завхоза не було. І коли в мене була відпустка, а в нас дах завжди тече, я половину відпустки ремонтував дах. Я спеціаліст ще не тільки по коробочкам для цього, а і по дахам, і по цьому. Ремонтував дах. А, наприклад, нас текли батареї, бо вони старі. Я знав, що зразу треба робити, щоб не била вода з цієї дірочки. Тобто я ще і сантехнік. Далі, в нас був щит електричний, і він старий, і там завжди, що шипіло, шкварчало, і лампочки тухли, і так далі, то я ще був і електриком. Значить, я себе не хочу хвалити. Кожна людина, де вона не працювала, повинна бути талановита і працювати автоматично. Талант працює автоматично. З часом воно набирається там, звичайно. Набирається майстерність, можна сказати так. І те, що він не думає, що робити. Самі руки вже роблять, голова ж не думає. До цього треба дійти. І я це не розбираю. Ну, як можна критикувати Мішу, такого красивого хлопця? Так, про що ви, Якраз таки ваша критика зараз є доволі... А я ж перший розібрав і сказав, що хто в ліс, хто по дрова. Не кажіть. Хто в ліс, то далі. Тепер ритміка. І ритміка ж збилася. Трошки збивається. Та збилася. А коли ритміка збивається, і коли людина гаряча, і збилася ритміка, дорогенький, а цей стоїть, то що боксом керує, там молоді, ці самі, в нього зразу, та що ж ти, треба ж зразу було хук з того чи з того, а ти не зробив цього хуку, значить, і прогавив. Так, ну і звичайно, ну дивіться, от я останні слова читаю. Палку, полотну, деталі по столу. Отак прочитати і чоловіка, ну який знає там літературу, поезію сказати, відхиляться з прози чи з поезії. Ви зрозуміли? Не так, треба так, жувати, так. Не треба. Тому-то я говорю так, поезія повинна бути поезією, а не прозою. Може це примітивно? Я думаю, вам жувати не треба. Ні, бо там образність і так далі, і майстерність цьому самому. А я зараз хочу вам прочитати вірш Сєвєрянина. У Сєвєрянина є вірш один, який ніхто ніколи не перекладав. Так. А із усіх поетів, суто, який виправдовує назву поет, це Афанасій Фет. Ну, один з них. Так. А на Сєвєрянина завжди, у мене збірки лежать, або його не згадують, або де він там щось шампанське чи мороженеє у чомусь там і так далі. А які в нього, по-перше, поетичні речі є, дуже поетичні. А от що значить майстерність? У нього є вірш, називається «Серенада», але цей вірш в моєму перекладі.
він називає його під заголовок «Танок Рим». Як легко дихати ефіром вечора, трояндам стихнути. Дихати і стихнути. Розумієш? Розумію. Не треба пояснювати. Трояндам стихнути, а як сказано, трояндам стихнути. У сні безпечному. Чотири цих. Як все органічно, я себе не хвалю. Ну, попробуйте перекласти сіверянина. От. Вже даль оранжева, а вись лазурева. Забудьте гори ви, зайдіть раніше ви. На чистим озером куща акації я буду мрій пером писати варіації. Співати оди вам, романси вогняні, на те, які з дива даруйте ви мені. Чому ж повільні ви в рум'янці золота, і погляд ваш німий, чи пристрасть сполота? Вже промінь місячний пробився, перепіл в траві посічені, росу вже перепив, і серцем здавленим вітався музія у мені, ілюзія і міфи давні. У нервах блискавки палають зміями, пливу в човні я у хвилях озера, де глиб чорніє, пустий без рози я, втоплю безсилля. О, мав би крила я, орлом у синія, поплив би мрією, та чи зумію я? Не росто пахощі, мої ілюзії, душі контузії, без сну, без радощів. Похмура неба вись, даль фіолетівся, і сум у небо звився. Над віддум'я тьмарився. Все тихше в пульсі я, рахую маятник, груди в конвульсіях і щастю пам'ятник. Я ж не знаю, як модерністи це сприймають. Але я скажу, що це справжній модерн. Я згоден. Навіть для цього часу, а? Я згоден. Так? Останні рядки були цікаві. Ну, з точки зору, з точки зору філософії, там чи що. Та не тільки філософії. Ні, ну так. І звучить також непогано. Так, значить, не треба жувати. Те, що я прочитав, не треба жувати. І тепер, значить, коли тут є зміст, він є, він глибокий і так далі, і так далі. А тут, здавалось би, там ніякого змісту немає, ніякої глибини немає. А все так, акації, те-те-те-те, але як це написано, дорогенькі? Це писав майстер. Перше, це писав майстер, який любив те, що писав, якого душа горіла до того, що він писав. Ну і який був, звичайно, майстер і поет. Я б сказав би, це якраз повністю, ну не повністю протилежне, але в деякому сенсі протилежне моїй поезії. І я згоден, що це непогано. Це непогано. Це і справді писала людина спокійна, не палка, так, як написано в моєму вірші. І сам прямую до цього. Але все ж таки, поки що ще не можу. Не можу написати настільки спокійно. Я задоволений. Просто. Я взагалі тобою задоволений. Взагалі задоволений. Я радий, що зараз ви сидите в мене. Значить, що я ще хочу сказати? На політичну тему не хочеться її чіпати. Що я хочу сказати? Значить, основне. У поезії не повинно бути моралі. Поет не повинен вчити людей жити раз. Вони живуть без нього. Вони його згадують тільки тоді, коли вже горілка і капуста об'єдналися в ньому самому. І тоді, значить, ой, байда мед горілочку. От, або там виногоріженці ждуть, або зараз, а зараз не співають взагалі. А зараз же не співають. Дорогенькі, не співають же. Ну, я, може, не буду за тими столами, не співаю. Тому то людям поезія ця не до того місця, до якого вона у Міші чи там ось у нас, допустимо, зовсім до іншого. Ви зрозуміли, вона до капусти. Так, я чим більше
слухаю Мішу, тим більше його поважаю. А я йшов з думкою, цікаво було б молоде покоління все-таки, я завжди турбуюсь. Так, не повинна поезія вчити мораль, не повинна вчити жити. Далі, звичайно, перипетії, які відбуваються зараз, вони, я не встаю, я раніше вставав 8 годин, а 8-5 я йшов на базар, бо там син працював. Тепер я просипаюся серед ночі, і мене шкребе отут те, що відбувається. Так, і навіть грішним ділом, в мене тематика – це любов, грішним ділом, от, в мене з'явились і вірші на таку от тему. Але коли вони проявляються, вони не повинні бути буквальні. Ви розуміли? Там повинна бути така символіка, яка і воно нібито й буквально, але вона годиться і для Вавилону, і для французів періоду Наполеона годиться, тому що суд людини від Вавилону і раніше, вона не змінилася. Не змінилось нічого. Ну, ви розумієте, я скажу, ну, простіше так, що це не моє по змісту. Воно мене не торкає. Але є певна кількість людей, і молодих, і так далі, яких це торкає. Навіть воно повинно існувати. Воно повинно існувати. Але те, що тут є, воно талановите. Є мої закиди на форму там і ще. Ні, це зрозуміло. Це без, ну, без цього не можна просто. Воно, так, воно нема. Значить, який висновок? А як мами кожної нужди, мами всякої нужди, мами кожної. А от так само і поезія. Вона знаходиться. Ну, дорогенькі, знаєте, колись був такий період от Асадов. Асадова, ви знаєте Асадова? Ні. Ну, от бачите, ви не знаєте. Ну, ви що, всі читали тільки Асадова. Це десь. Ну, колись було. Асадова. Ага. Отакий тому, мами. Мама моя поезія, в неї, о, так, Шевченко і так далі. А отак, отакий том. Я взяв. Значить, тематика – це війна, Велика Вітчизняна війна. Ну, для мене Велика Вітчизняна війна зрозуміла. Мене війну, там, я не почерпнув нічого там. Про якісь там битву чи якийсь там цей самий висновок якийсь. Війна. Але там є любов. Там є любов і там є самі звичайні переживання людини. Що він, чим він і взяв людей. Але він пройшов війну, він, здається, сліпий і він був танкістом. То ви розумієте, не треба робити зразу ж висновку, що йому не треба висновку, що він, йому не треба було писати. А він більш нічого не міг робити, тільки вірші писати. І стільком людям він дав позитиву і любові. Ви мене зрозуміли? Оце, вибач мене, Міша, оце не дасть того. Я не говорю за майстерність, бо Асадов, ну це простеньке, це саме тіші бладі і так далі. Воно нікому нічого не дасть. Міша, воно нікому нічого не дасть. Розумієте? Я не говорю, що воно не повинно існувати. Ну, все життя, що таке. Воно повинно існувати. Значить, який є... Розумієте, я вже нічого, то, що я багато балакаю, в мене тиск піднімається, коли я багато балакаю. Що я скажу так, взагалі, за Михаїла? Перше, що він розумний, і плюс до цього великий, він не догматик. Він уясня в свої роки, це ж не кожен. Ну, на твоєму місці треба бігати в футбол, грати, а не писати вірші. Він уясняє все, уясняє все. Тому то треба працювати. В смислі не працювати, бо поезія це ж не робота. Знаєте, було, в мене є така проблема в деякому сенсі, те, що сприймаєш поезію як роботу. Те, що ти там, коли тобі кажуть, що ти зараз будеш робити, і кажеш, я буду працювати. І це проблема. Тому що робота, вона зараз сприймається. Ось це потрібно робити, потрібно написати. Ох, скільки там проблем і так далі.
Ага. Це потрібно сприймати як відпочинок, я б сказав. Навіть як відпочинок. Те, що ти пишеш, і ти не думаєш про це, ти просто пишеш. Ні, ну ти мене піднімаєшся в очах, Боже мій. Я тепер, як ти йдеш і хочеш до мене зайти в любий, я кажу людям, питають, от завтра свято, може зберемось, кажу, дорогенький. Для мене свято, коли ти до мене приходиш. Ну, відповідна людина, коли ми, душа, як кажуть, спільна там і платформа, ще щось. Або взагалі, може, і не спільна, але розумна людина, яка розбирається і цікаво з нею побалакати. Для мене свято, коли ця людина до мене приходить. Ти зрозумів. І ви, от, пан Олександр, я ж бачу вас. Я ж художник. Я ж бачу, що у вас написано на обличчі. І в посмішці вашій, що написано. І в розмові. Бо ви ж мовчите. А хто мовчить, той сімок навчить. Так. Просто зараз просто ваша черга розмовляти. Ні, та це ж я вже, я без черги, до речі, кажу. Я ніколи в черзі не стою. От. Ну, і мене так, я на базарі, мене всі знають. Всі Наталки, до речі, як не дивно, я купую Наталок усе. Я приходжу, даю її без здачі, вони ж раді без здачі. Немає. Так. А народ не встигає зрозуміти, що я взяв, а вона вже знає, що мені давати. Я прийшов, кинув, вона мені кинула. І все, зникли. А то колись я пригадую, тут пиріжки біля лялі. Пиріжки, і я заходжу, я без черги брати пиріжки. А там якась молодь стоїть, ну такі старші, якісь недалеко студенти і так далі. От. І я теж стараюсь без здачі дати, щоб народжений довго не, на мене не клацав зубами. І хтось із них стоїть такий великий хлопець, каже, а без черги. А я говорю, а я учасник Конотопської битви. Ну, по-перше, мабуть, той довго думав, що ж таке Конотопська битва, де вона була. Тобто я в черзі ніколи ніде не стою. От, в черзі я ніколи не стою. От, а, наприклад, я ще таку картину змалюю, щоб ви зрозуміли мій характер. Я взагалі авантюрист по характеру. От, як іспанські оці самі авантюристи. Футбол. Якийсь футбол, а я фотограф. От. Я не люблю футбол, але я люблю пристрасті і так далі. От. Я забув, що то було. А, ну, футбол. Один раз я був на футболі, а в мене ця оптика, її ні в кого нема такої, на 400 мм об'єктив. Тоді вони й не бачили її в цьому, і в книжках такого. А в мене він був. І я чіпляю фотоапарат, оцей об'єктив отакий висить, значить. Так, і в мене книжечка ця збереглась, товариство, як казали, розпоширення знань, товариство знання. Знаєте, було таке, ті ж лектори. Так. І я йду, виймаю книжечку, кажу, преса. Всі там німі, ніхто ніколи нічого не питав. Ага, ніколи нічого. Я авантюрист. А то приїжджав, значить, на тюб метро. Чули, може, такого вже помер співав Дмитро. Приїжджав, ми з ним, він колекціонер, і ми з ним дружили. Приїжджав Дмитро, а в нас вогонь принесли із цього, вогонь оцей, Олімпіада. Несли через попал, так, вогонь несли. Приходить, дзвонить Натюк, чого ти вдома, чого ти не на цьому? Кажу, Дмитро Михайлович, кажу, я там народу, що я там, це страшне, вони мене, по-перше, задавлять, я куди, от, по-друге, туди ж пройти неможливо. Та я тебе проведу, там кордони були, там такі все загрушено, тут машини стоять, ще тут. От, все загружено, я тебе проведу кордони і туди, у цей. А там уже що хоч ти робиш. Ага, ну, думаю, хорошо, подивлюсь на зрівдіще і візьму фотоапарат. А хлопці мої, які бігають горком і так далі, їм дають перепустки. І я був перед цим у когось і кажу, ось у мене перепустка, вона оранжева, здається. Це я можу скрізь фотографувати, навіть всередині цього самого, і там навіть можу поля. А решта там сині перепустки, вони можуть тільки ходити отам по колу цьому самому. І все, я вирізаю собі оранжеву цю саму, запну сюди в карманчик, воно виглядає оранжеве. Дмитро мене провів
Так, я дивлюсь, хтось із синім цим поліз на поле, його за ноги міліція витягнула буквально. А буквально, а я ходжу, і всі тікають, у мене оранжева ця сама. Так що я авантюрист.